захисників України, за підрахунками правоохоронців, прийшло понад півсотні запоріжців, аби вшанувати пам'ять загиблих у бою під Дебальцевим українських воїнів. Під час мітингу виступили батько загиблого бійця Микола Говоруха та учасник битви за Іловайськ Тимур Книж. В цій битві загинув мій син. Вона продовжалася з 19 січня по 18 лютого. Майже місяць. В нерівних условіях билися наші леви, наші хлопці, наші козаки. Це наші бійці виходили, коли треба було захищати Україну. Вони віддавали все – своє життя, свої сили, своє здоров'я. Так, це ви, шановні наші ветерани, захищали і стояли на рубежах нашої батьківщини, коли треба було зламати хребта російській армії. 6 років вже війна. Нічого не закінчилось. Так, як була загроза нашої незалежності, нашої держави, так вона і залишилась. Кожен день обстріли, кожен день війна. Артилерія вже б'є. Все йдеться. Є у нас багато таких знаменних дат за цю війну вже. Ми обросли своєю історією героїчною, одна з них – Дебальцева. Ми всі розуміємо, що вона показала багато. Росія від нас ніколи не відстане. Вона піде на будь-які підступність, на будь-які свої жертви, свої втрати матеріальні, тільки на те, щоб задавити нас. Але Дебальцева показала, що українці готові воювати. Українці готові битися, відстоювати найцінніше, що в нас є. Після офіційної частини відбувся молебень за загиблими героями. Його провели представники релігійних конфесій Православної церкви України, Римо-католицької та Греко-католицької церков України. Боже святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Також пам'ять полеглих у боях шанували хвилиною мовчання, військовим салютом та покладанням квітів. Долучилась до вшанування дружина загиблого у зоні проведення бойових дій військовослужбовця Романа Кравцова. Був мобілізований в 2014 році, пішов одним з перших, це 1 квітня 2014 року, пішов захищати країну. Загинув під час виходу зеленим коридором. Служив 93-й бригаді. Їх дуже важливо організовувати. Це шана і загиблим, і живим воїнам. Це об'єднує, я вважаю, це потрібно пам'ятати. Якщо ми пам'ятаємо, то можемо змінити хід історії. Ветеран бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції В'ячеслав Зайцев служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Чоловік був у Південному котлі, Донецькому аеропорті та під Дебальцевим. Коли пав аеропорт, це 20 січня, зрозуміло, що вони перекинули всі сили на Дебальцево. Як Іловайськ, от забувають, Іловайськ – це не просто містечко, це залізничний вузол потужний. І Дебальцево так само, залізничний вузол, це логістика. 12 лютого мене поранили десь. Я гадав, що просто це був такий сильний ушиб, а потім виявилося, що там залізяче сторчить. 14-го мене вивезли в Артемівськ, це зараз Бахмут, і потім на Харків, потім перекинули в шпиталь Черкаське. Нагадаємо, рівно 5 років тому, 18 лютого 2015 року, сили антитерористичної операції отримали наказ залишити Дебальцеве у Донецькій області. За весь час битви за місто з 15 січня по 18 лютого, за офіційними даними, загинуло 110 українських військових. 200 солдатів АТО були поранені, 7 взяті в полон. 18 людей зникли безвісти, серед загиблих і 8 запоріжців. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.